Конструктивні і єдині, як ніколи, були депутати Дніпровської міськради на 56-й черговій сесії. Найперше, що зробили, виділили кошти на матеріальну допомогу родинам, яких виховують дітей з інвалідністю віком до 18 років. А також фінансово підтримали дитячі будинки сімейного типу, малозабезпечені, багатодітні і прийомні сім'ї. Одностайно депутатський корпус проголосував і за програму «Муніципальна няня». Її кошторис – 9 мільйонів гривень. Це гроші для родин медиків, ДСНСників та поліцейських. Це 266 сімей, 240 сімей медиків і 26 сімей сотрудников национальной полиции, которые нуждаются в материальном вспомоществовании для того, чтобы нанять нянь для своих детей, которые сидят в условиях карантина, поскольку детські садики закриті. На сесії проголосували і за низку рішень, що мають підтримати тих, хто перебував на передовій боротьби з COVID-19. Зокрема, для лікарні номер 8 придбають 300 нових ліжок для пацієнтів. Її зараз перепрофілюють для лікування хворих на коронавірус. А працівників моргів та обласного бюро судмедекспертизи отримують понад півсотні комплектів засобів індивідуального захисту. Це спеціальні окуляри та маски-респіратори. Серед важливих рішень, які ухвалив депутатський корпус, стали і податкові пільги для малого і середнього бізнесу Дніпра. Вони діятимуть з 1 травня по 1 червня поточного року. Нами було прийнято рішення для першої групи в період з 1 мая до 1 іюня ставку єдиного налогу прийняти 0. Для другої групи уменьшити її в 2 рази. Те потери бюджета, которые в связи с этим понесет город, вот, они для нас достаточно небольшие, поэтому я считаю, что нужно поддержать малый и средний бизнес. Одне з передостанніх рішень на черговій сесії міськради – питання розширення переліку нерухомості для приватизації. Його поповнили 8 нежитлових об'єктів, що перебувають у комунальній власності. Загальна площа приміщень – понад 700 квадратних метрів. Вже незабаром їх виставлять на аукціон. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».